Вітаю, панове, у вас в ефірі проекту «Політика UA». Далі говоримо про міжнародну політику. Разом із нами на зв'язку скайпом народна депутатка, представниця фракції «Голос» у парламенті Соломія Бобровська. Пані Соломія, вітаю. Доброго дня, вітаю. Пані Соломія, напередодні відбулася зустріч президента України із представником Європейського Союзу із закордонних справ з Жозефом Борелем. І от ключова увага зустрічі була приділення питання щодо вирішення конфлікту на Донбасі. Пані Соломія, скажіть, будь ласка, наскільки тут важлива підтримка і взагалі позиція міжнародної спільноти, зважаючи на те, що вже шостий рік поспіль у нас йде війна на території країни? Ну, по-перше, ми повинні розуміти, що з росіянами одною силою нам буде важко мірятися, і безперечно, міжнародна спільнота є ключовою для переговорів з Російською Федерацією. Більше того, на початку війни ми апелювали в першу чергу до учасників, до тих, хто підписував Будапештський меморандум. І для нас була принципова позиція, гарантія, зокрема, і Російської Федерації, і Штатів. І одне одного вони балансували для того, щоб не дати. Ніколи би не змогла потрапитися те, що трапилося в 2014 році, а саме збройна інтервенція та анексія Криму. І в апеляція до міжнародного права можлива до Російської Федерації лише через міжнародних партнерів. А це може бути тиск через санкції, через неподавання руки чи через будь-який інший спосіб взаємодія економічна, політична, геополітична. Тому, безперечно, вони є принциповими. Більше того, вже навіть складно тут апелювати і до міжнародного права, тому що з поправками до Конституції Російської Федерації росіяни прийняли фактично зміни, які говоряться про примат національного законодавства над міжнародним правом. А це означає, що фактично лише силою, але в різних форматах сили, не обов'язково це може бути військова сила, з Російською Федерацією можна говорити. Тому, безперечно, вони є принциповими, західний світ для нас є і виступав, і виступає гарантом дуже часто наших прав і суверенітету, але тим не менше ми повинні пам'ятати про те, що нашу міць, крім нас самих, ніхто не ростить. Чи це буде силова, політична, економічна і так далі. Ну, якщо вже говорити про підтримку міжнародної спільноти, от заступник у тристоронній контактній групі Вітольд Фокін заявив про те, що на Донбасі необхідно створити тимчасовий уряд під егідою ООН. От як ви сприйняли цю заяву? Вона має право на життя, такі речі справді застосовувалися. Питання тільки, яким чином це буде далі присутньо на Сході, це повинні бути тимчасові справді адміністрації, спільного патрулювання з силами ООН і так далі. Єдиний момент, що коли ми говоримо про фактично введення або можливість створення, тут питання йде до Радбезу ООН. В Радбезі ООН, нагадаю, постійним діючим членом є Російська Федерація, країна як одна з про наступниця Радянського Союзу, і яка має постійне право голосу і завжди буде ветувати подібні ситуації, подібні пропозиції. Проте Фокін говорить не лише про міжнародні тимчасові адміністрації, дуже багато інших речей, які не співпадають фактично з українським політичним наративом. І це в першу чергу повстанці замість бойовиків. Російська інтервенція в 2014 році почалася через мовне питання, а не через інші будь-які чинники. Та Крим забрали, тому що росіяни боялися, що Крим їде американцям. Тобто є певні речі, які, в принципі, не сумісні з життям і не зрозумілі з політичною логікою пана Фокіна. Тому, власне, в мене була ініціатива, колеги підтримали з моєї фракції. Я буду закликати інші фракції підтримати відкликання пана Фокіна з складу тристоронньої контактної групи в Мінську з української делегації. Ви будете ініціювати це на наступному пленарному тижні? Чи ви вже зверталися? Ми хочемо зробити звернення до президента, воно потребує голосування депутатів. Будемо збирати підписи спочатку, а потім в п'ятницю буде голосування за саме звернення. Але я надіюся, що ми таким чином ідемо зелене світло і спростимо шлях Офісу президента звільнити, відкликати пана Фокіна з української делегації. Чому? Тому що його багато фраз, речень, коментувань збурюють суспільство, починається дуже багато інтерпретацій, ніхто ці інтерпретації не пояснює, не пояснює, власне, і те, що мав на увазі Фокін. І коли Єрмак говорить про те, що це особиста позиція Фокіна, а не державна, тоді у мене питання, очевидно, а як такі речі можуть бути допустимі? Ми не можемо лише керуватися повагою до людини, яка була свого часу прем'єр-міністром, але, зокрема, близьким до і політики Російської Федерації. Тому так, наступного тижня будемо реєструвати, подавати і над цим працювати. Ну і крім того, на пана Фокіна чекають у профільному комітеті з питань містобудування. Його вже запрошували, але він не прийшов, послався на те, що у нього багато справ. Однак це питання все ще актуальне. Пані Соломія, скажіть, а чи ймовірно очікувати впродовж цієї сесії законодавчих ініціатив стосовно Донбасу?
По-перше, я вважаю, що можливо, але питання лише, які саме ініціатив? Чи відпрацює перехідне правосуддя, так зване уряд, який буде потрібний, чи може бути стати в нагоді для вирішення гуманітарної ситуації в районі, окремих районах Донецької, Луганської областей. Але, безперечно, питання амністії. Ми дуже часто говоримо на ефірах, але дуже мало хто пояснює, яка вона повинна бути. Фактично, питання амністії відсутнє на будь-яких майданчиках обговорення в суспільстві. А такі речі є дуже болючими. І більше мільйона переселенців, які стали через 2014 році, лишилися своїх домівок, не сприймуть так просто те, що буде насаджуватись парламентом. Більше того, я скажу, що комунікація з Офісом Президента вона фактично відсутня, з парламентарями в тому числі. Знаю, що має реєструватися певне якесь міжфракційне об'єднання «Шлях додому», яке має допомагати Офісу Президента налагоджувати контакти в процесі голосувань тих чи інших, які будуть стосуватися ОРДЛО. Але опозиційним депутатам це невідомо. І відповідно, тому відповідаючи на ваше питання, безперечно, допустимі такі речі. Питання не лише про вибори, а є ще пласт законодавства, яке повинно буде прийняте в рамках сходу. А що буде із законом про так званий особливий статус? Щороку Верховна Рада його продовжує. Чи варто сподіватися на те, що буде нова редакція або знову пролонгація? Будь-які сценарії можливі, можлива переробка, можлива пролонгація, але це залежить від Офісу Президента, як вони бачать собі далі державну стратегію саме в мінському форматі. Наразі я її важко мені коментувати, ми її не розуміємо. Ми вважаємо, що фактично Мінськ з себе вижив, багато речей, які вже сьогодні не є актуальними, які були записані в Мінську, і так далі, і так далі. Тому будемо бачити поведінку Офісу Президента і, в принципі, доживемо до 25 жовтня, коли мають відбутися місцеві чергові вибори, побачимо, чи вони, в принципі, відбудуться, чи карантин не стане на заваді, і далі будемо рухатися вже в міру обставин. Це розуміло. Пані Соломія, от знаєте, з приводу мінських домовленостей і їх нерезультативності вже неодноразово наголошували експерти і деякі народні депутати, як в нашій залі, так і з інших трибун. Однак якоїсь альтернативи їм наразі немає. І ми пам'ятаємо, що фракція «Голос» минулого року ви заявляли про те, що у вас є альтернативний майданчик. Нагадайте, будь ласка, що саме ви тоді пропонували? Це не питання альтернативного майданчика, питання повернення до будапештського формату. Це перше. І якщо продовжувати і мінський процес, то лише з включенням Криму до порядку денного. І друге, початок переговорів, будь-яких подальших взяття зобов'язань лише після довготривалого всеосяжнення припинення вогню. І саме він має бути гарантом того, що подальші кроки можливі. І, власне, багато хто наголошує, і навіть інколи наголошує монобільшість, але не дотримується, спочатку йдуть безпекові питання, тобто повернення кордону, виведення незаконних збройних формувань і так далі, лише потім йдуть політичні і гуманітарні питання. Ми не можемо говорити про вибори в той час, коли в нас кордон не є під контролем українського уряду і не виведені збройні формування, не роззброєні бойовики і так далі, і так далі. Тому формат є, але ми повинні бути реалістами, що воля політична залежить в першу чергу від Російської Федерації. Україна, мені здається, численних кількість разів показувала свою готовність іти на зустріч і поступатися навіть багато чим, і компроміси були доволі гнучкими, і навіть не в нашу сторону. Але ми ж маємо Російську Федерацію за купу років як сусіда, тому мали би знати всі його повадки, де й пальці відпустять у руку. А яка позиція у вашої фракції стосовно проведення місцевих виборів на окупованих територіях? Знаємо, що у нас є постанова, яку вже ухвалили народні депутати, і голова Верховної Ради Дмитро Разумков заявляє про те, що ніяких змін туди не потрібно вносити. Водночас голова ТКГ Леонід Кравчук каже, що якщо не внести зміни і не дозволити проводити вибори на окупованих територіях, то це буде ще одним способом для маніпуляції незаконних збройних формувань. Той же самий пан Вітольд Фокін каже, що необхідно внести зміни і де чітко вказати дату проведення виборів на тих територіях. Яка позиція у вас? Я не знаю. Можливо, Кравчук з Фокіним періодично бувають космонавтами, але я не можу зрозуміти, і ніхто не може в світі пояснити, як можна без підконтрольності кордону Україні і виведення, ще раз, незаконних збройних формувань, саме бойовиків і триколорних військовослужбовців провести вибори. Це провести вибори має бути виконаний ряд
вимог Центральної виборчої комісії. Повинні бути присутні політичні партії, спостерігачі, повинен бути доступ до медіа і міжнародних спостерігачів і так далі. Ви жартуєте, ви собі уявляєте, як в Ущах сидить гаубиця і починаються обстріли прямо там по цивільному мирному населенню. Більше того, має бути проведене розмінування. Це практика багатьох країн, які пройшли конфлікти з військові. Тому ці речі є, в принципі, апріорі неможливими. Ми навіть не можемо не просто змінювати текст постанови, вона є одноразовою. Ні, це зрозуміло, що ніхто ніякої безпеки гарантувати в таких умовах там не може. Однак, чому такі різні позиції щодо цього? Я б задоволена, якби я була представницею монобільшості, але коли Фокін каже, що він не знайомий з президентом в інтерв'ю українському радіо два дні назад, а вказівки він отримав від пана Єрмака, то в нас же ж такі самі питання, як і власне журналістів. І коли Резніков приходить, доповідає на питання, психує, ображається, виводиться з емоційного стану, то для нас питання, що це за Лайбійчук Ірак, і яка державна позиція. Наразі ми її не бачимо. І от ось чому найбільша біда. Тому що якщо це не врегулює держава, люди покажуть свій протест. І це буде точно протест не мирного спротиву. Ну і вже скоро має відбутися саміт Україна-ЄС 1 жовтня. Пані Соломія, які питання там мають бути першочерговими з боку нашої сторони? Тобто, які принципові позиції має відстоювати наша сторона? Я вважаю, що це має бути неухильність від позиції європейської інтеграції, готовність продовжувати, завершувати угоду про асоціацію і показати насправді, куди ми рухаємося. Мені здається, що ми в зовнішній політиці застигли. Безперечно, у нас в Конституції записано вже про євроатлантичний, європейський курс напрямку, але тим не менше важливо тут ще і щось робити. Ми настільки занурені за рік в свою власну внутрішню політику, що назовні ми досить незрозумілими. Ані інвесторам, ані Європейському Союзу, які точно бачать і коментує, зокрема, нашу зміну, наприклад, в напрямку антикорупційних органів. Те, що відбувалося минулого тижня з конкурсом для комісії для відбору голови НАБУ, було чітким сигналом про те, що ми точно призупинили або починаємо рухатися в іншому напрямку. Зрозуміло. І у Мінську, у Білорусі, Україні-сусідці відбулася таємна інавгурація президента та Олександра Лукашенка. Пані Соломія, як ви особисто відреагували на таку подію? Чи була для вас неочікуваним такий сценарій взагалі? Я думала, що він все ж таки дочекається часу жовтня-листопада, коли в нього виходить термін його президентства, він це зробить. Він зробить це швидше, але, на жаль, для мене це не є неочікувано. Білоруський протест є мирний, досі немає лідерів яскравих. Так, ми не беремо до уваги координаційну раду. Мені здається, що вона десь не дотягує, можливо, до лідерства саме протестів. Але саме білоруси мають визначитись, який шлях вони оберуть для себе. Чи вони скажуть, що вони просто проти президента, який 26 років, за 26 років став диктатором, а ми хочемо європейський напрям розвитку України. І це буде ключовим, тому що те, що найбільше боїться Російська Федерація, це відрив частин свого тіла, фактично від неї і рухання своїм окремим самостійним напрямком. Цього наразі не відбувається, немає, рух є доволі хаотичним. Як мої колеги, які пережили, наприклад, Україну без Кучми, дуже часто порівнюють саме не з Майданом, а саме з рухом 2002 року, коли була Україна без Кучми. Час повинен пройти, мають артикулюватися і визвіти лідери, вимоги. Якщо вони десь Бог зможе це зробити, ми будемо вболівати за них. А ви знаєте, я згадала, от у нас в студії був військовий експерт, і ми спілкувалися теж на тему війни на Сході. От він сказав, що головна проблема для нашої країни, чому не вирішується це питання, не зрушується з мертвої точки, це тому, що Україна на офіційному рівні, так, як і назовні, не визнала те, не сказала офіційно про те, що ми воюємо з Росією, що у нас йде відкрита війна. Так. Але я думаю, що є ряд інших підводних каменів, які пояснюють, чому так не сталося. І думаю, що є ряд реформ, кредитів, міжнародних позик і так далі не могли би відбутися, якби ми визнали, що ми заходимо в офіційний стан війни. Є нюанси, які не стали просто публічними, але на міжнародну політику би українську за останні 6 років могли б зіграти негативно. Тому я б тут не була настільки категоричною, чому саме так не трапилось. Ну добре, тоді що варто робити, якщо ми не можемо офіційно заявити, як зрушувати, як продвигати цей процес з користю для нас, аби наші кордони все-таки були збережені?
максимально. Дивіться, в першу чергу, мені здається, що ми на що повинні звернути увагу, це на модернізацію і фактично укріплення, повного укріплення реформ і боєздатності, спроможності української армії. Це в першу чергу. Ми повинні надіятися на свої сили, відповідно від цього рухатися. Друге, це міжнародна політика і робота міжпарламентської дипломатії, яка сьогодні поставлена на паузу абсолютно. Так? І мій комітет фактично зовсім не є активним. Взагалі, МЗС і президент. Мені здається, що ми доволі мало показуємо зовнішній світ, що ми прагнемо, куди ми йдемо, які наші цілі. Вони незрозумілими є для українців. А що говорити тоді про зовнішній світ? Тому тут якраз в нас більше питань, ніж дозовні. Куди ми рухаємося сьогодні з нинішнім президентом і з нинішньою монобільшістю. А ви згадували ще про надання кредитів. От у нас наразі триває вже бюджетний процес у державі, і уряд каже, що найближчим часом має прибути до нашої країни місія МВФ. І подейкують про те, що є якісь труднощі у наданні траншу. Ви ще чули про це? Чула, і, зокрема, це буде пов'язано точно з невиконанням ряду вимог. Я думаю, що на останню крипку зіграє і, зокрема, прозорість, наша підхід до формування антикорупційних органів, про що заявили, зокрема, якщо виконавці представників МВФ. Тобто є ряд речей законодавства, які ми брали як зобов'язання, не до кінця їх виконали, а на сьогодні ми йдемо в відкат і Державного бюро розслідування, і НАБУ, і так далі, і так далі. Тому я думаю, що в них є багато питань до української сторони. Зрозуміли та почули вас, пані Соломія. Дякую за включення. І нагадую, що з нами на зв'язку скайпом була народний депутат, представниця фракції «Голос» у парламенті Соломія Бобровська. Говорили про зовнішню політику. Дякую за вашу увагу. Залишайтеся з нами, аби бути у курсі усіх політичних подій. До нових зустрічей.